Привіт, мене звати Гілля, і я вас вітаю в україномовному Гогвартсі. Поїхали! Що ми робимо сьогодні? Остання надія Скроупа. А, точно, минулого разу з нами зв'язався якийсь домовий ельф. Ходім дізнаємося, що він нам скаже. Так, вежа. Дивіться, в нього в зубах щось. В зубах, в клюві щось є. Скроупу відомо про знайдену вами книгу. Мені чогось бракує, так? Скроуп гадає, що говорити про це відкрито буде небезпечно. Скроуп лишив наступну записку в кам'яному копі по той бік мосту. Будьте обережні, нікому не кажіть про це. Ага. Who is Скроуп? Нікому не кажіть про це. Це про мене. О, диви, яка диви! Диви, яка класна! Тьомики. Прикольне місце. Так, кам'яному копі? Як він там сказав? А, диви, там щось є. Воно бачу один, а оце друге. Давай спочатку сюди подивимося. Ось сюди йди. Отак. Майже на місці. Спускайтеся від кам'яного кола до гарбузів. Зазирніть в один із них. Може, допоможете бідному убитому горем Скроупу? Pumpkins. Ah, I think I know just the place. А ото, здається, халупка Гагріда. Ну, хоча виглядає плюс-мінус так, як це було в фільмі. Revelio. Вон вона. Я спочатку всередину зайду. Знаряддя садівника. Можна припустити, що цей набір інструментів можна зачарувати для створення різноманітних меблів для затишної хатини. Настільки великої, наскільки це можна дивитися її мешканцю. Це знову ж таки натяк на Гагріда? Revelio. Так, зазирніть в одну із цих штук. А як мені туди зазирнути? І треба її зламати? Ага. Вибачайте, я тут треба забрати дещо, я не хотів. Іному сладзеринці, мабуть, тепер надзвичайно цікаво. Зустрітись з Скроупом на березі біля зруйнованого причалу. Down to the water's edge. Блін, який він класний. Trick. Моя повага. Там щось є? Диви, тут щось є. Ага, це загадка. Чекай, давайте цю акцію зроблю. Вітання. Так, що тобі треба? Диви, щось цікаве. Полум'я? Може, треба скастувати полум'я? Incendio. Ага. А ну йди сюди ще раз. У мене є ідея. Так. Incendio. Пішли подивимося. I should investigate. Скроуп почекає. Revelio. Шарфик. І що, все? Я просто знайшов шарфик і це все ще тут. О боже. Ні, серйозно, це шарфик і все. Капець, я засмучений. Я думав, тут якесь підземелля буде, тут нещасний шарфик. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. А що тебе з вушком? Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know.
Договорились? Є домовились, без питань, звичайно, чи можу Happy допомогти? to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apolloniya Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. Добре, іду. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. And the ring. Добре, Скроуп, ходім. Це що? Це щось живе? Це щось живе. До побачення. А чого їх так багато? Заспокойтеся. Ні. Ні. Так. А тепер тікаємо. Тікаємо. Тікай. Так, нам сюди. Побігли. Я сподіваюся, вони за мною не гоняться, ні? Ні, добре. Ух. Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. А що, мені сюди? Покорми кальмарчика. Добре. Could it be? A visitor? Oh! Ah! Ooh! Ah! The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apolloniya, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. Даш їх мені? I must insist that you give them to me at once. They're not here. I thought if Apolloniya wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next. А, ти втратив голову, так? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. Яка хороша ідея, давай. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Да, ні, без питань. Взагалі не проти.
А це що? Ага, це мапа така. Тобто треба підійти, заказати люмос на свічечки і потім не зрозуміло куди, да? Окей. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Скроуп, на жаль, все пропало. Все пропало. Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. Phew, that boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. Дякую. Диви. Він так тапається класно, я теж хочу так тапатись. Але мені все ще не зрозуміло, що оце таке. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented you. А з яких пір школярів випускають вночі за меж території замку? Я не проти, ви не подумайте, я обожнюю такі нічні прогулянки, це просто супер. Revelio. Я там щось почув страшне. Там хтось є. Так, тихо, ви там не крякайте. But a purse made of unicorn skin. That fetches a few galleons. Ні чорта не бачу. Ух ти, боляче. Окей. Best defensive maneuver was it? Згоден. Levioso. Accio. Incendio. Так. One less poacher in the wizarding world. Accio. Incendio. Expelliarmus. Прикольно. А що це у нас таке? Accio. Ковпак. То ворог, так. Це вовчі. Темна дворняжка. Accio. Incendio. Світла дворняжка. Це? Більше нема дворняжок? Аж шкурки з них можна позабирати? Шкурки? Ага, хутро, так. Все одно мені якось дуже забагато. Ні, вам не здається, щоб зробити одне зілля оцієї горобини, потрібно ціла шкурка дворняжки. Ну це ж дофіга, ви що? Упс. Так, ви цього не бачили, тому не я. It's the student who released Accio. Так, з цією розібралися. Диви, біжить такий. Гей. Incendio. Expelliarmus. That is a trap. Упс. Accio. Incendio. Expelliarmus. Окей. The beast is safe now. А тут щось цікаве є, дивіться, це схоже на якусь печерку. This looks intriguing. Я теж так думав минулого разу, а виявилося, що там всього лише одна шапка була. Окей, ні, це правда виглядає цікаво. А я туди хочу. А ви туди хочете, а я хочу. Пішли? Ух ти. Ага, це така кімнатка, я думаю, тут що вороги будуть? Чорні рукавиці з заклепками.
І все? Оце все, що тут є. Ой. Ну і не там, дякую. Колекціонова жорстокість? Що за жорстокість? Assure you, none of us are intimidated by your rash decisions, especially the one where you ended up with an actual rat. Там погані дядьки є? А ну покажіть мені їх. О, поганий дядько поганий. Я казав, що це поганий дядько. Так, мінус погані дядьки. Я сподіваюся, вони були погані дядьки, а то я хто його знає, може вони були хороші дядьки. Угу. Ні, багнюка я трогати не буду, він хай стоїть там. А то його чепнеш, він потім тебе почне наблизувати то своїм язиком. Ні, не треба, не треба. Here I am, as good as my word. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Lumos. Мене, до речі, цікаве таке питання. Зрозуміло, Aside from the що... bird bath, anything потім, else I потім. should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Страшні звуки. Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Павучки, в ту сторону. Всім смерть, не ходити. Ага, а я пішов. А так я хотів сказати. Дивіться, а я розумів, магли, вони навчаються математики в школі, то так вони підуть в Хогвартс. Вони навчаються якимось там письму і так далі. You know, А the closer маги I де get, цього the навчаються? more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? О, що це було? Гаразд. Ще хтось є? Ага, ось там ззаді. Тих. Мене не бачиш. Мені цікаво, а яким чином він втратив свою голову? Павук відкусив йому чи що? Продовжу свою думку. Тобто вони приходять до школи, уже знаючи, як читати, писати, рахувати. А це потрібно, тому що там потрібно робити зілля, потрібно робити якісь там вичислення, да, магічні. Тобто вони цього вже знають. Питання, де вони цього вчаться? Їх батьки дома вчать? Чи в них це вже прошито, не знаю, ось магічно там? Він вже народжується знання математики. Упс, це не те, що хотів. Що-то він не піддається, да? Окей. Ні, він реально дуже великий. Знаєте що? О, непогано. Мінус один. Тепер розібралися? Із матріархом, із патріархом, з усіма розібралися? А це яйця, походу, да? Так. Nothing to do now but keep going. Ага. Що значить ні? О, так. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word.
Водопад я побачив. А далі що? А, дивіться, дуже цікаве. Пух-канець. Пух-канець. Дайте пух-пух-пух-пух-пух. Іди до мене, ходи до папки. Пух-пух-пух-пух. Пух-канець. Диви, який він ховофий. Який мій маленький. Я тебе не буду чепати. Бігайте, бігайте. Класні. Так, куди мені далі? А, диви, що я можу. Я класно лажу. Мені сюди. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. Гробниця Джектоу. Just as Jackdaw described. І тут вже хтось був у нас, тут хтось щось досліджував. Але, звісно, він не був нами, ми тут самі класні вести пароль. Пароль. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Ага, окей. Добре. Аучик. Що це було? No risk those Діти. loyalists will report back to Ranrock now. Теж мені. Let's Теж see where мені. Це... Jackdaw has led me. Я думав, тут зараз будуть такі страшні ці. Таф! 3 горобця якісь прилетіли. Так, ми I wonder how печерці. big this place is. Настільки велике це місце? Достатньо велике. Що оце таке? Головоломочка, так вважаю, да? Давайте подивимося сюди. These rooms must have something to do with opening this door. Та це 100%, що ці руни мають щось робити. Давайте з них виставимо. Це було дуже важко. Навіть не знаю, як я впорався. Impressive. That must be where all this leads. Павуки, павуки, павуки. Incendium. Levioso. Навіть не вздумай, не вздумай, не вздумай, не вздумай. А? Та диви! Дурний чи що? Accio. Incendio. Дивіться, я можу сюди піти, да? А можу туди піти. Куди мені піти? А, давайте сюди підемо спочатку. А може... Ugh. Та я теж не хочу чіпати, а треба. Accio. Levioso. Incendio. Ноп, та диви, що ж ти робиш? Levioso. Accio. Incendio. Там ще... Ага, ось ти де. Диви, який дурний. Incendio. Все, скрізь все, будь ласка. Revelio. Начебто все. І зараз я піднімаю цей сундук, і ви виходите така мамка-паучиха така, і така, і я такий, ні!
Слоти заповнені, та що ж таке? Гра, мені це не подобається. Як мені тебе ще раз підібрати? А, я зрозумів, я не можу ще раз підібрати, тому що воно туди зве. Ой-ой-ой. Окей. If I could summon that platform to me, I could likely get on it. Да, я це зрозумів. А, раз, я думаю, на мене павуки нападати будуть, але нічого. Ага. А далі? Я себе катаю. Окей. Зрозумів. Так, диви, що тут робиться? Це яйце Фаберже? Яке велике? An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Та диви, я більше ніж впевнений, що ці штуки коштують дуже дорого. А наш такий, та ні, нічого, я просто візьму сундучку якусь там форму шкільну і піду далі. Теж мені. Просто як звірина. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Да, я все ще не побачив безголового скелета. Все? Ззаді. Ага. Не очікував такого, да? В мене є очі на спині. А точніше, в мене просто вуха є. Я тебе чую. Пазл! Оце по-твоєму пазл, да? Оце, де треба вистрелити просто в ці руни палкою, оце пазл. Диви. Пазл. Нічого собі, як я догадався, як я так, нічого. 300 IQ, пазл. Павучки. Ага. Диви, скільки їх. Ах ти ж. Там же щось є. Я ж бачу, там можна вискочити. Ти можеш схватитися зубками, хватайся зубками. Не хоче. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Ой, вей. Я точно сюди хочу. А може сюди не хочу? Диви, там воно повзає воно. Де бачу? Диви, дурне. Все? Начебто все. Диви, яка скриня боднява. Простий костюм. І я не можу пройти сюди, чи що? Я ж бачу, туди можна пройти. Ну що ти мені розказуєш? Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Що ж трапилося з його скелетоном? Ти що? An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. There it is. The bridge, it's almost complete. More spiders. These can't be what the head is.
Давай, 10 секунд. А я не можу так довго. Ау! Здурів чи що? О, мамка! А я казав, що мамка вийде. Тут мамка і папка, походу, вийшла, так? Тих. Я зрозумів. Тікай. Може спочатку з дрібними розібратися? Диви, яка дика! Ха-ха, ні! Тікай! Ні, не треба. Я такого зроблю. Та куди ж ти? А це було прикольно. Я, правда, хотів виставити в цю велику паучиху, але це було прикольно. А знаєте що? Де та велика? Ось ця велика. Іди сюди. Ага. А ще що? Просто впил! Хаймарс Едішн. Все? Чи ще хтось є? А, ось ще один. Та заспокойся, ти диви. Monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Такий це, хочу сказати, такий високий, такий важкий, такий туф-туф-туф. For the symbol. Головоломки. Просто жах як складні. Не знаю навіть, що б я робив би. А місток прикольно виглядає, мені подобається. Диви, який він I файний. must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. А, я вас бачу. Що ви там стоїте? Що, охороняйте, да? Ну, охороняйте, охоронці. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Так, я вас бачу. Ага, диви, встали. Incendio. Не дістав, погана ідея. Знаєте що, я хочу собі додати оцю штуку. Ну, давай. От так, диви, експеліармус маза. Ну, ви зрозуміли, хто, так? Просто на шматочечки їх. Окей. А тепер ти. Ага, не очікував такого, да? Експеліармус. Хе-хе-хе. А ви хто там? А ну давайте, підходьте по одному. Я маю боятися тепер, так? Окей, мені страшно. Страшно. Ага, без пушок ти ніхто. Все, нема тебе. Я поняв, тебе ще одна є, окей. Теж мені.
Ну куди ти пригаєш? Ну що ти? Чо ти? А давай експеліармус. Оп, нема в тебе меча, все, так? Ох ти, боже ж ти мій, який. Оп, і нема в тебе меча. Ага. Бачили? І з вами те саме буде. Ага. А знаєте що? Сила блискавки! Raided Edition. Нема в тебе топора. Все, давай меч діставай тебе свій. От бачив? Угу. Це за мого другана. Угу. Це було класно. That's unnerving. What's happening? Ха, тобто те, що на тебе зараз напали ці чуваки, тобі нормально було, а це, що зараз просто якась фігня з землі там полізла, оце тебе хвилює, так? Гра, я задовбався, чого я кожного разу маю видаляти речі. Я не хочу видаляти, я не люблю видаляти речі. Я люблю збирати речі, я колекціонер. Не заставляй мене це робити. А ти, я бачу, зовсім голову втратив, да? І ці ворота мене принесуть куди? I've seen this before. Та-та-та, ти це бачив, давай. Section. Ага, чарівні ворота, а я такой звідси піду. Ха! Не очікували, так? Where am I? Ти... Oh no, the room's starting to flood. О, ні, кімната заповнюється водичкою, що робити? Давайте постоїмо, подивимося. Вдруг щось зміниться, так? Protected. What sort of magic is this? О, а оце прикольно. От таким чином я зміг би кастувати свої закляшки під водою. Мені б це дуже знадобилося, коли я шукав от астролябію для дівчини. Це аватар I can мод. only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? Прикольно. Що це за місце? Ну реально, ці архітектура дуже схожа на ельфійську із Володаря Перснів. Мені це дуже подобається, до речі. Класно. Це телепорти? Чи це картини? Це картини? Be? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is Я unfortunate. тільки хотів сказати, що якщо в мене I'm нема afraid книги. we must pause our conversation until you return with the book. Ага. Ну окей. Very well. I'll retrieve the book right away. Мені просто треба буде ще раз пройти We через всю цю shall жопу, speak да? again Тільки once тепер з the book книжечкою. is in Окей, place. окей. Окей. Ваш зв'язок з древньою магією розблокував таланти. Ви отримаєте 1 очко таланту кожного разу, коли будете підвищувати магічний рівень. У вас є 1 очко талантів, яке ви можете використати в меню талантів. Ага. Таланти.
Ви заробили очко талантів. Починаючи з 5-го рівня, ви можете витратити ці очки талантів на вдосконалення заклять, щоб підвищувати свої бойові навички, невидимість тощо. Вибирайте з розумом. Очки талантів можна витратити лише один раз, тому кількість отриманих вами талантів буде обмежена. Повертайтеся сюди частіше, щоб побачити, які нові та могутні таланти чекають на вас. Ага, так. Кімната на вимогу. Мені це подобається, як це звучить. Гаразд. Непомітність, основні темні мистецтво і закляття. Ага. Дивіться, а в мене вже 11 доступних талантів. Тобто, якщо я захочу, я всі темні мистецтва захочу, прокачаю чи як? А оце прикольно, отримуючи ухиляння дозволить вам зникнути швидко і з'явитись неподалік. Оце прям дуже круто. Новий набір чарів? А оце прям капець, класно. Оце, я думаю, найкраще, що може бути, тому що там він дасть можливості більше заклинань тримати в себе на оці штуки. Блін, це реально дуже круто. Я оце, думаю, візьму 100%. Блін, все класно, але мені по-любому, думаю, треба прокачати оцю штуку, тому що без неї нікуди. І в мене 10 залишилося, ти ви що? Я собі зараз не беру цих талантів, повні труси. Так, я навіть 2 відразу візьму. Так, це основне. Перше. Далі. Мені потрібно, щоб мене швидше перезаряджалися мої закляття. Ось воно. Це вогонь навколо. Беру. Притягувати декілька ворогів. Беру. Піднімати декілька ворогів. Беру. Та ви що? Все беру. І ще, що в нас таке цікаве було. Непомітність. Чи варто мені брати непомітність, як ви думаєте? Та ну, не знаю. Я коли заходжу, то мене всі бачать. Мене такі всі, Гілля прийшов. І тікають. Оце хочу, оце прикольно. Так, знаєте, мені здається, на даному етапі поки що досить. Я залишив 4 очки талантів, щоб їх потім витратити, коли зрозумію, що мені треба. Але поки що, ти що, диви, а ну, якщо я зараз костану? Інсендіо! Це було класно. Блін, оці очки талантів просто вогонь. Так, поїхали. Handy resource indeed. Ага, тобто я зможу сюди тепатися швидко. Це дуже добре. А взагалі, де я знаходжуся зараз? Що це таке за місце? Тут написано Hogwarts, тобто я все ж таки в Гогвартсі. Підземелля. I'm back at Hogwarts. Та я сам в I шоці. wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Revelio. Диви, там щось є? Так, підземелля Гогвартсу. Нове завдання доступно. You need to learn the pulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Я тепер можу зробити ось такого. І диви. Так, от сюди я це поставлю, оце репаро. Паро, я сказав. О. Таким чином, у мене тут будуть такі закляття для допомоги всякої. От у мене тепер атакуючі всякі різні, такі цікаві. Блін, класно. Дракошка! Статуя сплячий дракон. Девіз Гогвартсу Драко Дорменіс Нунквам. Тітіляндус. Тітіляндус. Що не зрозуміло? Все зрозуміло. Означає, ніколи не оскочить спячого дракона. На щастя, саме цей спячий дракон зроблений з каменю, тому ніколи не прокинеться. Його можна лоскотати без жодних наслідків. А я б все одно не став. Погладив би точно, а от лоскотати б не став. Revelio. І знову мені треба розібратися, що робити з цими скринями. Північна зала. А, ось де я. Окей, тепер зрозумів. Так, урок польотів наступним буде. Ми зараз навчимося літати. Куди нам іти? Нам іти? Ой, далеко нам іти, да?
А, ні, не так і далеко. Добре, ходім. Зараз навчимося літати. Польоти. Я розумію, що зараз ще ніч, але нічого, я все одно політаю. Я просто всю ніч просидів на вулиці, чекаючи урок. Оце я розумію, студент. Everybody grab a broom and we shall get started. Боже, звідки ти кричиш? Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. А дивіться на ці кільця. Вони ж такими завитушками. Це ж скільки разів може зацепитися або око собі вибити. На чорта вони так і зробили. Капець. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up. Thank you. Now, your turn. Up, you stupid ratty school broom. Так ти ще нічого не сказав. Ти мовчиш. Ти таку руку виставити і чекає. So there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Ну, чесно, я ніколи не розумію, наскільки комфортно можна сидіти і тримати всю свою вагу на такій палиці. Вам нікуди не дава, ні? And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Чи полетіли? Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. I think I'm getting the hang of this. Прикольно. Yes, good. And lean. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Я перший раз на мітлусі. Про які продвинуті вправи ви говоримо? This next set of rings will take you around the grounds for швидкий польот. Швидкість польоту перемикнути. О, так. What a view. Прикольно. Hello. Nice day for a flight. Офігенний. That wasn't too bad. Класно. The old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Іга. Ну, не зовсім швидка мітла, але все одно прикольно. Іга. Уху. Бжум. Диви, яка ляпота. Супер. Вона казала, що не можна робити петлі. Я думаю, які петлі? Отакі петлі не можна робити, так? Зараз, почекай. Отакі... Ах, він не робить. Ну, нічого. О-хо-хо-хо. Класно. Іху! Так, все, полетіли. Aha! Brilliant! А ну, чекайте. Я хочу дещо в налаштуваннях. Мені не подобається керування мітлою, тому що... Ось воно, інвертувати елементи керування польотом. Ось такого хочу літати. А ну-ка, пробуємо. О, да. Оце, до такого я звик.
I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. Я навіть не віля про що ти. Myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? А у нас не буде неприємностей? Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Follow me. Да. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration courtyard. Lovely as ever. А я зрозумів, я думав, можна літати як завгодно, а він каже, ні, тільки зі ним. Ну окей, полетіли з ним. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Іху! А я мог би залетіти, я хотів залетіти, але не можу. Nice to get above it all, isn't it? Да, класно. Іху! Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Оце вікна Гафелфлафу? З землі торчать? Прикольно. Helpful if you need to escape a tricky situation. Так, для припливу швидкості під час польоту. Ага. Now that's more like it. Прикольно. You sure you're not part hippogriff? Це було трішки образливо. Think of all the magic holding it up. Він назвав мене наполовину гіпогрифом. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Це те, що я казав, уявляєте, дітям треба відправляти свої листи, і вони мають сюди пішки ходити з замку. Та це півгодини. В кращому випадку. Уявляєте, що для відправки кожного повідомлення, наприклад, в Телеграмі, да, ви півгодини мали чухати кудись нагору якусь. Іго! Так, тихо, і що робити? Так, отримуйте швидкість польоту. Ага. І спішитися за допомогою отакого. Вітання, дами, як ваші справи? Дивіться, яка в мене велика палка. Зацініть мою палку велику, да. Мене так і звати Гілля Великопалкий. Бачите мою палку? А, це не дами. Тут одна дама. Що я тут розпинаюся? Тут одна дама, а я розпинаюся. Капець. And where have you two been? Упсі. Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, Наша вираз такий, хто я, де я? Because you're still not showing yourself, or frankly, your broom, the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Ага. Це було прикольно. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. Так, було круто. Мені подобається. Я ні про що не шкодую. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Класно! Народ, ми літати можемо. Ну, ще не можемо, але ми навчилися. Це означає, що ми зараз підемо і купимо мітлу, ми зможемо літати. Ляпота! Блін, який сьогодні був крутий день. Ми сьогодні скільки всього зробили. Ми знайшли про ці додаткові очечі, які допомагають нам кастувати суперкруті закляття. Наприклад, отакі го, що диви. How did you fare? Hello? If you're keen for some illicit spell practice,
Meet me outside the Хочу. defense against the dark arts classroom. I know a discreet place near there. Супер, так нас тепер ще й Слава каже, що ми підемо вивчимо якісь нові цікаві закляття. Це просто кайф. І ще ми літали на мітлі. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, тому що... Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Ага, і блін, скільки всього відбувається. Ми літали на мітлі, ми знайшли ці очечі, ми скільки всього зробили. Супер! Але ми і так вже дуже довго засиділися, тому ставте лайк, бусики, підписуйтесь і до наступного разу. Па-па!